Правоохоронці здійснили перевірку торговельно-розважальних центрів міста на дотримання правил безпеки під час повітряних тривог, повідомляється на фейсбук-сторінці Нацполіції Черкаської області. Трагічні події, що сталися у Кременчуці та Вінниці, вкотре доводять, що ворог – це терорист. Російські окупанти б'ють по цивільній інфраструктурі, вбиваючи мирне населення та дітей. Під час перевірки поліцейські наголосили керівникам об'єктів з масовим перебуванням людей про недопущення ігнорування сигналу «повітряна тривога» та припинення надання послуг.